Всім доброго дня! Хочу сьогодні вам показати мій найулюбленіший рецепт приготування домашнього лимонаду, смачного, швидкого, простого приготування, солодкого, але без цукру, з природних інгредієнтів. Власне, що потрібно для цього лимонаду? Вода, немає різниці яка, вода сира, кип'ячена, фільтрована, з джерела, куплена в магазині, немає значення. Головне, щоб вода була кімнатної температури. В якості підсолоджувача я використовую мед. В моєму випадку мед квітковий. Потрібен лимон, у мене тут от половинка половинки. І потрібен лід, тільки що дістав з холодильника. Рецепт настільки швидкий, що я навіть хочу показати вам в режимі майже онлайн. Зараз виставив секундомір, натисну і покажу, за скільки я приготую цей лимонад. Ну, власне, в мене все готово. Поїхали. Натискаю старт. Тепер, що я роблю? Добавляю мед. Кількість меду – це дуже індивідуально, тому що хтось любить солодше, хтось любить не таке солодке. Найдовша процедура тут в приготуванні лимонаду – це розчинити мед в воді. Це займає леву частину всього часу. Все готово. Видушую з лимона сік. Половинка лимона. Туди вилку і ось так. І прямо в стакан. Половина – це саме воно. Знову ж таки, все індивідуально. Хтось любить такий більш гостріший, хтось любить більш солодший. Навчитесь. Кілька разів зробите, без проблем. Розмішав. Тепер беру лід. Так. Замерзло все. І ще от туди. Ось так. Розмішати, щоб був повністю прохолодний. Так, що у нас? Хвилина 30. Будь ласка, хвилина 30, лимонад готовий. Можна робити мохіто, додати ще м'яту. Я про це знімав відео. Посилання дам в кінці даного ролика в вигляді квадратиків в кінцевих заставках. Натискайте, дивіться. Ну а тепер пробую свій лимонад. Ще раз його розмішаю, щоб він був повноцінно холодний скрізь. Ну, пробую. Супер. Просто супер. Можна додати будь-що які ягоди. Це якби на ваш розсуд. Це якби основа. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.